Забуття річка. Свій новий роман репрезентували в обласній науковій бібліотеці брати Капранови. Українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі. Ми взялися читати мемуари. І ми писали цей роман 4 роки, і великою мірою наша робота над романом складалася з читання мемуарів. Ну, тут ми знову скористалися нашою перевагою, що нас двоє, тому поділили. Поділили мемуари, щоб не читати все. Я спеціалізуюся, я тепер є великим фахівцем з мемуарів німецьких, як дивізії, так і армійських, і з мемуарів табірних, куди наші герої також трапляють, ну і, відповідно, з Бережанщини 1939 року. Якщо у вас є питання по Бережанщині 1939 року, будь ласка, звертайтеся до мене. Так. А я є спеціалістом з Червоної армії і з партизанів. Документи, що вона брати Капранови, мандруючи містами України, знайомлять шанувальників своєї творчості з новим художнім здобутком. Забуть річка, книжка про війну, колишню, Другу світову і сучасну війну, добра і зла, помаранчевих і сіробайдужих. Книжка про любов, діалог поколінь, про життя і його спадкоємні історично-духовні сторінки. В радянські часи один з наших дідів був героєм, другий – зрадником. Сьогодні знову у нас один дід – герой, а другий – зрадник. Тільки все помінялося. Тепер той дід, який сидів у нас героя, той, який воював, тепер колабораціоніст. Але ми діти обох дідів. Так? Тому ми не можемо між ними вибирати, і ми вирішили розібратися в цьому питанні, і тому виникла ідея написати роман. У творчій робітні цих неординарних чоловіків кілька романів, які стали бестселерами. Зокрема, їх еротичний роман для чоловіків і жінок «Кобзар 2000» перевидавався вже 7 разів. Щоденник моєї секретарки, який вийшов друком у 2011-му, став своєрідним тематичним прологом до «Забудь річки». Правда, ці книжки загалом незалежні одна від одної, та все ж є спільні деякі герої і концептуальні сюжетні моменти. Головна дія розвивається в теперішньому часі. Головна героїня нашого роману – жінка. Їй десь приблизно 30. Вона із маленького містечка приїхала в Київ із нашого рідного Очакова, до речі. Бо ми, як патріоти, намагаємось завжди описувати своє рідне місто, якось його підтримувати. Роман «Забудь річка» насичний, динамічний, з яскравою любовною лінією і цікавими сюжетними перипетіями. Він, без сумніву, знайде своїх вдячних читачів і в Тернополі. Поки тривав допит, він намагався втямити те...